В Ужгороді стартував проєкт «Віднова UA». Впродовж 5 днів учасники робитимуть ремонт та облаштовуватимуть приміщення, яке вже незабаром використовуватимуть як молодіжний центр. Наразі йдеться про кімнату площею 30 квадратних метрів. Її передав для відновлення керівник станції заготівлі вторсировини «Проєктна 3». В приміщенні, яке досі пустувало, вирівняють та пофарбують стіни, облаштують стележі для книг та куточок з квітами. Також молодь власноруч виготовлятиме меблі та елементи декору з палетів, пластику та скла. Цей проект відбувається за фінансової підтримки ПРООН. Ми дуже вдячні їм за відкритість. І, звичайно, що є так само додаткова інституційна підтримка Міністерства молоді та спорту. Якісь такі організаційні моменти нам надавали підтримку громадська організація «Місто активних громадян». Бюджет даного проєкту – це є 2,5 тисячі доларів. І, звичайно, що ми говоримо про абсолютно всі видатки. В цій кімнаті будуть в основному приміщення для центрів, молодіжних центрів, в основному, де молодь може збиратися, знаєте, ну, не на лавочках, там, умовно кажучи, сидіти десь біля під'їздів, а мати якесь приміщення, де вони можуть зайти, використати свій час фактично з користю. В майбутньому в межах інших проєктів планують відбудувати весь третій поверх цієї будівлі загальною площею 300 квадратних метрів та трансформувати закинуті приміщення в екологічно-молодіжний простір. Тут планують створити актову залу, окрему бібліотечну зону та екологічну лабораторію. В інших приміщеннях на цьому же поверсі, в подальшому екологічна лабораторія. Тут, де молодь, наприклад, зможуть молоді вчені робити якісь дослідження, там якості води, повітря, ґрунту тощо. Зможуть просто молодь приходити сюди, проводити різні майстер-класи, тренінги, що місце як для роботи в тому числі. Давно вже винашував цю ідею відбудови, ну, оскільки можна побачити, як, в якому у нас зараз стані, воно було закинуте багато років. Тому це якось от спільною кооперацією виникла ця от ідея, чому би саме тут це не зробити, звідси не почати от цей от шлях. Учасникам проєкту провели екскурсію станцією заготівлі вторсировини, показали, як відбувається сортування та переробка. Опісля перейшли до ремонтних робіт. Виконує їх молодь на волонтерських засадах. Всього долучилось 30 учасників з 15 областей України. Серед них і Марія з Чернігова. Метою долучення до проєкту стало те, що я вже була колись волонтеркою в подібних проєктах. Це сприяло моєму бажанню саме взяти участь в цьому. У мене є досвід саме в будівельній діяльності. Такі проєкти важливі, на мою думку, через те, що вони сприяють розвитку молодіжної діяльності, молодіжної політики та взагалі сприяють діяльності всіх молодіжних організацій в цілому. «Віднова UA» – це національний проєкт, який стартував цього року в різних регіонах країни. Наразі до нього вже долучились Чернігівська, Волинська, Закарпатська та Київська області. Плануємо в межах цього проєкту відновити молодіжний простір саме для молоді, або створити, якщо такого немає. Молодь може збиратися, говорити якісь важливі теми, проводити дозвілля, навчатися, тому і інше. Однією складовою цього проєкту є, звичайно, відбудова, але ще це обов'язково це навчання. Та досвід, саме коли люди приїздять з різних регіонів. Наприклад, дуже цікава така була статистика, що 90% людей, які приїхали саме до міста Ужгорода, тут ніколи не були. Вони будуть знайомитись з місцевістю, з культурою, будуть обмінюватись досвідом і, відповідно, навчатися. Триватимуть ремонтні роботи та облаштування приміщення до 26 вересня. Опісля в новоствореному молодіжному центрі проведуть вже перші майстер-класи та зустрічі.